В Одесі поліція затримала двох чоловіків, які обікрали афганський культурний центр. Правопорушниками виявилося двоє будівельників віком 39 і 47 років, які більше року працювали над зведенням культової споруди, а по завершенню робіт вирішили нажитися на залишках будівельних матеріалів. Винайнявши автомобіль доставки, зловмисники завантажили кілька сотень одиниць тротуарної плитки та стовпового каменю і поїхали продавати. Однак реалізувати збут краденого майна підприємливим працівникам завадили поліцейські. Перехопивши крадіїв по дорозі, правоохоронці вилучили в них речові докази. Ви давали цей товар на реалізацію, так? Да? Щоб його продати? Ні, я не давав його. Ну, продати. Я грузив його тільки все. Да, для того, щоб продати. Да. Правильно? Ви знали, що товар же ж не вам принадлежить, а принадлежить хазяїну, який строїть мечеть? Так. Да. Вину свою осознаєте в содіянному? Да. Це культурний центр, де і мечеть, і дом культури афганської общини. Был факт кражи строительных материалов, с помощью которых строился этот центр. Благодаря полиции Одесской области, уголовного розыска, успешно провели операцию и поймали злоумышленников.